Спонсор точного часу – Бутова 7. Чотири трагічні звістки з Буремного Сходу, унікальна операція на серці від місцевих медиків та небезпечні для життя розваги черкеської малечі від місцевої влади. Тиждень, що минає, був насиченим на події. Про найголовніші з них уже за мить переповім вам у «Віка-підсумках». Не перемикайте. Чотири сумні звістки з Буремного Сходу. Цього тижня події на Донбасі забрали життя кількох черкащан. На старті тижня у Черкасах в останній путь провели військовослужбовця Геннадія Німцова. Той загинув від вогнепальних поранень у бою на Світлодарській дузі, що на Донеччині. Чоловікові було 49 років. Він служив у 72-й окремій механізованій бригаді, до останнього боровся за мирне небо над Україною. Проведжати бійця в останній путь зійшлося кількасот містян. Уже прийдешнього дня сповістили, ще один захисник поповнив лави Небесної Варти. На Буремному Сході поріг молодий хлопець із Городищенського району Едуард Федоров. Загиблому бійцю за місяць виповнилося б лише 22 роки. Цього квітня чоловік одружився. 3 роки тому молодика призвали до батальйону морської піхоти. Минулого тижня під час виконання бойових дій Федоров отримав тяжкі поранення. У Харківському військово-медичному центрі лікарі 5 днів боролися за його життя, та врятувати хлопця не вдалося. І вже на екваторі тижня загинув ще один черкаський захисник. Життя чоловіка обірвалося в зоні проведення бойових дій на Донеччині. Уродженець Уманщини, старший сержант Олександр Скус, служив у військовій частині у Бахмуті. Власне життя боєць віддав під час виконання службових обов'язків. Як повідомляє обласний військовий комісар, трапився нещасний випадок під час завантаження на залізничній платформі штатної броньованої техніки. Нині триває розслідування обставин загибелі військовослужбовця. На фініші тижня загинув старший сержант Черкаського автомобільного батальйону Олександр Пащенко. Його життя обірвалося у ДТП поблизу Мелітополя. Чоловік зі своїм колегою перевозив військовий вантаж. Боєць боронив батьківщину на Буремному Сході понад 2 роки. Чоловікові було 36 років. У тилу у нього залишилася дружина та 2 сини. Відмовився видати заспокійливе, отримав подвійний перелом щелепи. У Ватутіному медик став жертвою агресивного пацієнта. За останні кілька місяців на Черкащині це вже 9-й напад на працівників медичної допомоги. Мої колеги поспілкувалися із ватутінським потерпілим і з його обласним керівництвом. Те вже шукає методи підсилення для своїх працівників. Більше у викладі далі. Один злам іде. Отут трошки його прикриває ось другий злам, це те, що спереді. І з боку ось відломаний суставний відросток. Медик Сергій нині розшифровує власну томографію. За чверть століття роботи у швидкій той рятував не одну сотню пацієнтів. Нині ж сам потребує допомоги фахівців. Ну, це зараз ретроградне, я розумію, що це був наркоман в стані ломки так званої, для нього відмови словами було достатньо, щоб він це зробив. За безпопередження на нескільки вдарився. Інцидент зафіксувати було нікому, адже тут відсутня охорона та камери спостереження. Колеги Сергія кажуть, нічні зміни завжди екстремальні. Багато таких, не можна сказати, неадекватно це вирішує лікар. Да? Але з неадекватною поведінкою, то так буває, заходять. Ну, стараємося мирними отак путями говорити. А так, по суті, ну, працюємо, а як ми працюємо, то це вже. Колективу постраждалого медика здебільшого жіночий, тому за таких ситуацій допомогти нікому. У ту ніч зловмисника, який напав на чоловіка, допоміг затримати водій, той саме повернувся із виклику. А от пані Світлана працює лікаркою уже Черкаської обласної карети реанімації. Відтепер медичну валізу жінки доповнив ще один предмет – мобільна тривожна кнопка. Її змайстрували безпосередньо на пульт охорони і в кабіну водія. Жінка запевняє, із таким охоронцем нині працювати набагато спокійніше. Принаймні, що відбувається з медпрацівниками на виклику, про це будуть знати. І водій в кабіні, і Державна служба охорони.
Такі кнопки тривоги згодом мають з'явитися у всіх бригадах невідкладної допомоги. Це вимушений захід, наголошує обласний керманич Центру екстреної допомоги. Мовляв, за останні 3 місяці область назбирала вже 9 нападів на працівників швидкої. На мою думку, кожне приймальне відділення повинно, щоб була якась охорона. Або це пост поліції, або це приватна структура. Саме краще – це збільшення відповідальності за дані правопорушення, які повинні бути прийняті законодавчо. За скоєне кривдникові лікаря загрожує максимум 3 роки позбавлення волі. Таке покарання, мовляв, за умисне нанесення каліцтва середньої тяжкості. Правоохоронці ж запевняють, напад на медика під час виконання нічим не відрізняється від нападу на звичайного перехожого. Я так розумію, там лікар зараз знаходиться на лікуванні, після проведення його повного курсу лікування буде проведена судово-медична експертиза, можливо, буде змінено саме статтю, за якою буде проводитися кримінальне розслідування. Нині пан Сергій вчиться їсти і пити через трубку, його щелепи зафіксовані пластинами. А позбутися тих медик зможе лише за місяць-півтора. Граються та дихають будівельним пилом. Саме такі забави має черкаська малеча у мікрорайоні Лісовий. Місце для дитячого відпочинку та занять спортом розпочали зводити ще кількаріч тому. У тому ж стані недобуд лишився й донині. Основа без покриття за дитячих розваг щораз діймає хмари пилу. Через брудну пилину, переконані батьки, у їхніх дітей уже фіксують перші захворювання. На підтвердження демонструють довідки від лікарів. Однак фінансування на завершення робіт обранці спрямовувати не планують. Чим загрожує будівельна курява тамтешні малечі та які наслідки таких розваг вже є нині, наша команда розповість. У свої 11 Артур має вже 4 роки футбольного стажу. Цей вид спорту подобається підлітку чи не найбільше. Однак нині умови покриття не дають змоги реалізувати хлопчакові здібності. Буває ж таке, що ми друг друга не бачимо, падаємо, спотикаємося. Коли приходимо додому, дуже багато щебенків в ногах. Повністю приходимо додому в білі, і ще в мене із-за цього нервний тік возникає з глазами. Оце пилюки, постійно глаза із-за цієї пилюки красні. За кілька років таких ігор медична картка хлопця збільшилася чи не вдвічі, а прогнози лікарів надалі ще менш втішні. У дитини виник алергічний кон'юктивіт, у другої дитини алергічний ринит. Деяких дітей почалася задишка, і як прогнозують наші лікарі, вона зовсім скоро буде переходити в астму, так як проблема не вирішується і діти постійно дихають цим пилом, який виникає під час гри на нашому майданчику. Пан Олег у цьому подвір'ї за тренера. Чоловік усіма силами намагається навчити хлопчаків футбольним азам. Однак умови пригальмовують цей процес. Покриття повинно таке, як на стадіоні ото роблять, желательно таке. Хоч красний, хоч зелений, не це, спеціально. По всій Україні йде, значить, оборудують спортивні площадки, везде і всюди, виділяються средства, а тут на Луначарського нема средств. Роботи з облаштуванням майданчика стартували ще 3 роки тому, проте минулоріч зупинилися. Місце для футбольного майданчика засипали грантвіцівом, а покриття не встановили. За проектом тут ще мають встановити захисну огорожу футбольного поля, встелити штучне покриття і заасфальтувати баскетбольний майданчик. Місцевий гравець черкаських МАВ Максим каже, раніше міг тренуватися побіля будинку, та нині переконує, не бачить сенсу займатися саме у таких умовах. Що не бачиться, все лежить, десь камінці валяються, покриття ніякого немає, воно діти грають, м'яч взагалі улітає, немає як грати, невозможно тут бігати. Майже місяць тому на міській пленарці пані Лариса разом із тамтешнім депутатом звернулася до міських обранців із проханням убезпечити здоров'я дітей Лісового. У неї біле волосся, у неї білі брови, білі вії, біле лице. Вона приходить повністю в брудному одязі і в неї червоні очі. А це фішка наших луначарських дітей. Опісля обранець отримав радну відповідь, мовляв, пропозиції щодо облаштування майданчика подані, але не внесені в бюджетні документи. Відтак, цьогоріч ремонту той вже не дочекається. Водночас медики переконують, такі забави згубні. Єдине вирішення проблеми, на їхню думку – убезпечити дітей від дії алергена.
цементний пил, значить, і взагалі просто пил, значить, викликає алергічну реакцію і просто має подразнюючу дію на шкіру, на слизові оболонки. Значить, і що у дітей може бути? Можуть бути кон'юнктивіти, коли подразнюється, можуть бути дерматити, дерматити, ну, обличчя частіше всього, можуть бути алергічні або вазомоторні рініти. У перспективі такий довгий контакт із будівельним алергеном прогнозує астму. Нині батьки дітей Лісового просять малих менше навідуватися на цей недобут. Однак гідної альтернативи дитячому розвитку і забавам побіля немає. 2 години без серцебиття та в кризі. Хірурги Черкаського обласного кардіологічного центру втілили унікальну операцію. Вони майже на півгодини штучно зупинили серце та кровообіг в організмі пацієнтки, опісля повернули її до життя. До цього такі операції проводили лише в Києві та Львові. Нині ж рятувати пацієнтів зі складними серцевими патологіями почали й у Черкасах, кажуть наші кореспонденти. Вони зустрічаються ніби рідні, однак у стінах лікарні і одразу до палати. Це після їди. Ось дивлюсь, потім ось 18. 74-річна Пелагія Архіпівна звітує лікарю про вживання ліків. Із румянцем та повна сил. Важко повірити, але напередодні жінка у буквальному сенсі повернулася з того світу. Все воно починається, дивіться, а кінчається ось тут. Рубець у майже 40 сантиметрів, та й досі не здолане хвилювання. Це все, що нагадує пенсіонерці про пережити. Жінка тривалий час мала проблеми із серцем. Медики пов'язували це з віком, та жодні ліки не допомагали. Кажу, я ж зараз у вас умру тут. Якщо ви мене не приймете, все, я, що мені робити? До другий би сказав, іди додому. Іди, раз ти не хочеш, там плачеш. Ні в какую. Останавлюють, розказують. До кардіоцентру пенсіонерка потрапила у вкрай тяжкому стані. Жити або не жити. Жити тільки при умові операції. Цієї хворої якраз був такий випадок, тому що вона була госпіталізована до нас екстрено. Лікарі виявили у жінки аневризму аорти. Це смертельно небезпечне розширення найбільшої кровоносної артерії у тілі. Досі таких пацієнтів рятували лише у Львові і в столиці. Та унікальну методику освоїли і черкаські хірурги. Майже на 2 години серце зупинене було. Для того, щоб зробити частину аорти, яка знаходиться біля судин шиї і підключичних судин, при зупиненому серці прийшлося зупиняти апарат штучного кровообігу. Майже 6 годин за життя пані Пелагії боролися 8 медиків. Температуру її тіла знизили до 24 градусів, а організм вели у стан клінічної смерті. Та найтяжче, кажуть, усе довелося робити за лічені хвилини. Організм людини був повністю відключений від апаратури, яка підтримує життєзабезпечення під час операції. Фактично, людина, ну, грубо говоря, була мертва 25 хвилин. Лікарів, які здатні втілити таку операцію, в Україні менше 20. Нині серед кардіоювелірів і черкасці. Саме завдяки їм 74-річна Пелагія Архіпівна може знову будувати плани на майбутнє. Ми на воздух відвеземо в Червону Слободу, вони туди їздять. І, ну, там щось, може, будуть трошки допомагати, хоч їсти варити. Закон один, трактування різне. Напередодні у Черкасах розгорнувся скандал між місцевою компанією та управлінням Держпраці. Останні звинуватили IT-структуру в грубих порушеннях трудового законодавства. Мовляв, ті оформили працівників не за стандартами і вже запланували для них кількамільйонний штраф. Попри гучний скандал, конфлікт таки вдалося залагодити ще й з користю для інших IT-структур Черкащини. Його ранок починається з кави та роботи, яка ще рік тому була лише мрією. Це оця табличка. У свої 37 Олексій знову студент. Він серед перших у Черкасах взявся самотужки освоювати один із найперспективніших напрямів IT-індустрії – Data Science. Це системи обробки даних, це системи аналізу даних, це дуже актуальна річ, і в Україні вона з'явилася геть зовсім недавно. Таких унікальних для Черкас та України фахівців тут, в цій IT-компанії, кілька десятків. У них не було приміщення, кожного разу вони збиралися там то в кафе в якомусь, то ще десь. От ми їм просто надали приміщення без всіляких зобов'язань. Пліч-опліч із студентами тут також працюють першокласні розробники.
Та напередодні їхня робота опинилася під загрозою. Усе після чергової перевірки Держслужби з питань праці. Спершу структура її нібито пройшла. Та вже за кілька днів на адресу IT-компанії надійшла низка актів із виявленими грубими порушеннями законодавства та загроза штрафу в майже 2 мільйони гривень. Були певні претензії відносно деталей оформлення договорів до надавачів послуг. Тобто це особи, які надають час від часу послуги різноманітного характеру нашій компанії. На думку перевіряльників, компанія не мала права укладати угоди з розробниками, а мала взяти їх у штат за трудовим договором. Хоча використаний айтішниками формат співпраці передбачений законом. Більше того, за цих співробітників компанія сплатила в держбюджет у 10 разів більше податків, ніж за штатних. Дуже прикро, коли не співпадають ці декларації на найвищих рівнях з тим, що коїться на низах. Непорозуміння набрало шаленого розголосу і навіть дійшло до столиці. От тільки вирішилося за надиво іншим незвичним сценарієм. Після низки перемовин управління Держпраці таки йде на мирову та навіть знімає всі обвинувачення. Ми домовилися з управлінням Держпраці про співпрацю і про те, що ми плануємо провести семінар навчання для всіх IT-компаній. Це показує, що з контролюючими органами можна знаходити спільну мову. Нині держава та IT-структура планують провести спільний інформативний семінар для членів IT-кластеру. Безпрецедентний для України. Та головне – налагодити діалог для подальшої співпраці. Як усе відбуватиметься, держуправлінці та IT-шники нині не розголошують. Однак обіцяють запросити нас уже на перший урок. Вони скрипляють гучніше за витвори Страдіварі та інколи займаються під час руху. Через їхні стіни свищить вітер, а вид із вікна брудний через пенсійний вік. Усе це про черкаські тролейбуси. У боротьбі із раритетним громадським транспортом черкасець започаткував флешмоб «На чому їздимо?». Той фільмує ледь живих рогатих і долучає до ініціативи інших. Про дірявий і небезпечних пенсіонерів на колесах та їхні перспективи на обнови дізнавалася наша команда. Цьому тролейбусу на прізвисько Годувальниця понад два десятки років, майже стільки ж за кермом рогатого і водій Григорій. Згадує, тролейбус за своє існування пережив вдосталь несправності, ремонтів вже у рази менше. Ламають, дуже часто ламаються запчастяї, так, як на такі тролейбуси вже не випускають, клепаємо те, що є. Походові часті ремонтували, і кузов ремонтували. Года два тому назад ремонтували. За рік роботи кондукторці Ірини містяни вдосталь скаржилися на тролейбус. Жінка вже змирилася з недоліками рогатого пенсіонера. Скаржиться, що більше тролейбусів було на лінії. В принципі, непогано, але трошки буває важко, коли сильно жарко. А взимку? Взимку прохолодно трохи буває. Містяни кажуть, обирають тролейбус через економію, однак мріють про нове поповнення електротранспорту. Звичайно, транспорт вже старий. І другий раз навіть буває страшно їхати, тому що скільки нам показують по телебаченню, ті аварії, де все-все, що навіть буває страшно їхати. Що у тролейбусах, що в маршрутках. Хотілося б нових, красивих. Не влаштовує, але в нас багато чого не влаштовує, ми ж терпимо. Звісно, новіше, зручніше, але приходиться їздити тут. Аби спробувати покращити ситуацію з раритетними тролейбусами, черкасець започаткував флешмоб, у якому фільмує найболючіші місця рогатих. І закликає містян поповнити цю фото- та відеотеку. Розпочав такий флешмоб, каже Валерій, після відмови черкаських депутатів закупити нові тролейбуси. Мовляв, лише за кілька днів комунальники відреагували на його ініціативу й одразу полагодили рогатого. Добиться те, що влада все-таки звернула увагу на комунальне підприємство і все-таки побачила, в якому стані наші старі тролейбуси. Самі водії дуже своїми силами намагаються їх підтримувати в належному стані, дбати, щоб їх ремонтували. Керівництво, слюсарі, вони також докладають максимум зусиль, але техніка вже настільки зношена. Лише 28 тролейбусів із сотні наявних у тролейбусному парку нині відповідають нормам. На ремонт рогатих цьогоріч коштів не передбачали. Окрім цього, бракує грошей і на погашення електроенергії, кажуть в управлінні транспорту. Програмою розвитку міського електротранспорту передбачалося б, що по 8 одиниць кожного року малося піти оновлення. Тобто кожного року мають купляти 8 одиниць транспорту.
В ідеалі було б ще придбати 72 одиниці транспорту. Минулого року міські обранці спрямували на діяльність тролейбусного підприємства 40 мільйонів гривень, цьогоріч – 43. Однак цього, мовляв, вистачає лише на зарплати і комуналку. І вже нині, кажуть, бракує 10 мільйонів на електроенергію, які поки що спрямовувати не планують. Бій автомобілів під крилами літаків. У Черкаському аеропорті змагалися любителі швидкісного екстриму з усієї країни. Найвправнішого за кермом визначали на третьому етапі трофея Автомобільної федерації України з раллі. Від раритетних запорожців до сучасних іномарок на перемогу претендували кращі екіпажі з усіх куточків України. Черкаське литовище тремтить від гулу моторів, щоправда, не літаків, а автомобілів. Під крилами старих аеросуден змагаються на швидкість екіпажі з усієї України. В задній частині автомобіля знаходиться у нас двигун. 35-річний Богдан демонструє незвичайну будову свого автомобіля. Цей раритетний запорожець збирали студенти та викладачі з Шполянщини, працювали у складчину останні кілька місяців, каже водій. Саме найскладніше був ремонт машини, тому що машини старі і потребують гарного догляду і хорошого ремонту, щоб вона доїхала до фінішу. За цією ж схемою готувалися й конкуренти шполян-черкащани. Вони поряд на такому ж марковому близнюку. Від коліс до мотору, зібраного вручну. Ми особо конкурентів не шукаємо. Ми чисто для себе, щоб подивитися, на що ця машина возможе і що ми зможемо. А ці дівчата на велику трасу завітали ламати стереотипи. Що, відкривається? Ану, ні, ще нажимай. Нажала. Штурманка Ірина та кермувальниця Майя тут новенькі. Перекваліфікуватися із танцівниць полденцу у гонці дівчата вирішили місяць тому. Усе, аби довести, жінки нічим не гірші водійки за чоловіків. Доїжджали, мабуть, останні два круги без сцепління, воно все одно відказало. Тому їхали, як могли. Ну, тим не менше, ми справились, нічого тут здесь складного нет. Якщо є мозг, його вовремя включити, все в порядку. Жінка способна на многое. Випробувати авто на місце, підкорити рукотворні черкаські траси завітало 40 екіпажів із усієї країни. Для нас це таке, знаєте, як свято, що ми там збираємося, ми там за тиждень там вже мислимо всі в Черкасах, там машину в останній день фарбуємо, там краска сохне по путі. Ну, це таке, знаєте, всі збираються, всі такі видовище, швидкість, екстрим. Найвправнішого гонщика визначають на третьому етапі трофею Автомобільної федерації України з ралі на серійних автомобілях «Вандер Ралі». Цього разу, кажуть організатори, першість має одразу кілька родзинок. Паралельні старти, да, чого раніше ніколи не робили. Друге – це запуск проєкту «Автоакадемія», коли 5 учебних заведень області зібрали свої автомобілі для своїх студентів на базі Запорожця ЗАЗ-968 і приїхали к нам на соревнування. Переможцем в абсолютній категорії стає екіпаж з Полтави. Ралійне срібло дістається команді господарів. Бронзу ділять між собою змагальники з Сум та Полтавщини. Це все, що встигаю нині. Наша команда вже працює над прийдешнім підсумковим випуском. Дякую, що обираєте наш канал і до зустрічі на фініші подальшої п'ятиденки в традиційний для нас час.